П'ятничанський парк – пам'ятка архітектури національного значення. Ініціативу надати йому належному вигляду подав обласний ендокринологічний диспансер, розташований на тій ж території. Найперше знайшли підрядника, з яким уклали договір про проведення робіт, знесення пошкоджених дерев, висадка нових, пониження пеньків та переробку деревини. Обстежили фітопатологи, зробили роботу науковці, виконали роботу проєктанти і виділили під це кошти під проєкт і заключили договір з підрядною організацією, яка згідно проєкту виконує свої роботи. Бюджет, розрахований на виконання робіт, становив 1 200 000 гривень. Однак мешканці бунтують, мовляв, кошти використано не за призначенням. Останній інцидент – неякісно посаджені дерева – поставив крапку терпінню мешканців мікрорайонів. Не прибрали ще цієї частини. Уже висаджувати. А для чого його висаджувати? Як гляньте, ми тут садимо, а через рік, поки зроблять документацію, знову треба різати. Будуть різати ці сосни, вони ж попадуть, все це знищиться. В'ячеслав – мешканець Кореї, один із тих, кому небайдужа доля П'ятничанського парку. Власними зусиллями поповнив територію 30 соснами та березами. На його думку, єдиний спосіб припинити суперечки та довести роботу до кінця належним чином – змінити підрядну організацію. Буду просити і журналістське розслідування, як центральної преси, все. Бо це дуже такий кричащий випадок, що використання, скажімо, коштів не по призначенню. Ну, воно по призначенню, але неефективно. На що підрядник має свою відповідь. Я дуже прошу, дайте нам можливість закінчити роботи, а тоді ми разом з вами вийдемо з активістами, з депутатами, з головою квартального комітету, і ми все побачимо по очі, як що висаджено, які дерева, як вони пов'язані і так далі, і тому подобне. На прохання підрядника дати час завершити роботу, решта сторін погодились. Юлія Донченко, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.